Hi. Welcome. Welcome. Please come with me up here. У Росії ми не мали можливості побратися. Ми радіємо, що можемо зробити це тут, у такому гарному місці, коли довкола такі гарні люди. Єдине, про що мені сьогодні треба пам'ятати, це сказати так. От і все. Ми разом вже 10 років і вирішили це відсвяткувати, влаштувавши таку церемонію. Ми вирішили приїхати сюди та укласти шлюб. Ви будете кохати одне одного, аби подолати усі перепони, які можуть трапитися на вашому шляху. Використовуйте своє кохання, щоб будувати спільне життя. Пропаганда проти геїв, релігійна пропаганда. Багато активістів, які буквально полюють на геїв в Росії. Це дуже важливий день, особливо для росіян, які приїздять сюди. Тепер вони в суспільстві, де їх приймають, де на них поширюються ті самі закони, що й на решту людей. Це означає, що вони можуть укласти шлюб. Я переконаний, що вони це роблять, оскільки для них це важливо, але вони не можуть цього зробити в Росії. І я щасливий з того, що вони можуть приїхати до нашої країни. Ми можемо стати жертвами у цій ситуації, якщо хтось дізнається про наше сімейне положення, що ми пара. Ми працюємо у державних структурах, тому у нас можуть виникнути великі проблеми, якщо хтось на роботі дізнається. Я хочу сказати пану Путіну, подивіться, як можна створити чудове суспільство, яке приймає усіх громадян країни. Не запроваджуйте законів, які порушують їхні фундаментальні права, свободу слова. Робіть, як ми.